Ректор, проректори та викладачі Дніпровської політехніки написали диктант національної єдності у стінах університету. Натомість студенти писали онлайн. Учасники кажуть, таким чином висловлюють свою громадянську позицію та перевіряють знання. Це моя позиція громадянина України і також працівника нашого університету. І щоразу, коли долучаєшся до цього дійства, то ти підвищуєш свій професійний рівень. Є куди рости щоразу. Це важливо для кожного з нас. Таким чином ми захищаємо Україну, таким чином ми її підтримуємо і створюємо умови для подальшого прогресивного цивілізованого розвитку. Радіодиктант національної єдності у День писемності та мови в Україні проводять вже 20 років поспіль. Взяти участь можуть всі охочі. Трансляція відбувається на всеукраїнських та регіональних каналах і радіостанціях Суспільного мовника. Автор цьогорічного тексту – письменник Іван Малкович. Читала диктант акторка Рима Зюбіна. Родити в космічних умовах нове життя – то таке людське дитя буде схоже радше на знайомий кінематографічний образ енелятка з великою головою, очима на півобличчя, слабкими м'язами. Записано це речення. Було писати неважко, чудово було чути, чудова дикція була. В принципі, всі слова більш-менш зрозумілі. Цікаві були два слова, як мінімум, це були гаджети і енелятки. Незвичайні відчуття. З одного боку приємні, з іншого боку хвилювалися, звичайно, як всі, мабуть, навіть ті, хто пишуть не вперше. Я думаю, що це буде щорічна подія в моєму житті. У Дніпропетровській облдержадміністрації також писали радіодиктант. Там члени громадської ради при ОДА зібрали аби перевірити знання рідної мови. Хтось згадає правила, хтось згадає, чому вчився у школі, у вузі. І така нагода перевірити свої знання української мови. Не підготуєшся за одну ніч, тому я вирішив, що будемо експромтом писати і сподіватися на те, що я як україномовна людина все-таки не припущуся багатьох помилок. Хоча, всі помиляємось. Це диктант для того і зроблений, щоб зрозуміти, що ми недосконалі і продовжувати вивчати українську. Ми разом з колегою із Суспільного у Дніпрі щоденно маємо справу з українською мовою. Та вирішили також перевірити свої знання і долучитися до радіодиктанту. Написані роботи можна відправити на пошту Українського радіо протягом доби. Згодом їх перевірить фахова комісія. До слова, минулорічний диктант лише двоє людей написали без жодної помилки. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.